У цьому завданні ми повинні знайти слово «гострий», яке вжите у прямому значенні. Перед цим пригадаємо, що слово має два типи значення – пряме і переносне. Що таке пряме значення? Пряме значення – це є первинне значення. Тобто, коли ми кажемо «дуб», ми маємо на увазі передовсім рослину, дерево, яке має жолуді, є крислатим, великим і кремезним. Але коли ми кажемо «дуб» про людину, то маємо на увазі її нерозумність. Це буде переносне значення, не первинне, а вторинне, те, що сформувалося на основі першого. Подивімося ще на те, як може бути виражене пряме і переносне значення. Подивіться на цих двох симпатичних пані, які виносять мозок. Як ви вважаєте, в якому значенні на цій картинці? Звісно, на цій жартівливій картинці пані роблять це у прямому значенні. А от на цій типовій картинці пані виносить мозок чоловікові у переносному значенні, тобто набридає. Повернемося до наших речень. У кожному реченні у нас є словосполучення. Гострий струмінь морозного повітря, гострий язик, гострий рубець і гострий вітер. Часто для того, щоб зрозуміти, в якому значенні вжите слово, в прямому чи переносному, нам потрібне саме речення, тобто контекст. Гострий струмінь морозного повітря. Йдеться про що? Про те, що повітря є холодним, пронизливим, тому це значення не можна назвати прямим. Подивимося на друге словосполучення. Гострий язик. Найчастіше кажуть, хтось має гострий язик. Звісно, він гострий не за формою, а гострий метафорично. Тобто так кажуть про людину, яка вміє влучно і дотепно висловлюватись. Гострий рубець. Читаємо речення. Настя заглянула в щілину, ще й пальцями полапала гострий рубець коло дверей проти защіпки, чи не стерся він часом. Як бачимо, в реченні Настя перевіряла гостроту рубця саме за його формою. Це і є первинне значення. Але для певності подивімося ще на останнє речення. Гострий вітер, як наточена бартка, бив йому в груди. Гострий вітер – це сильний, пронизливий вітер. І це не є пряме значення. Тому очевидно, що правильна відповідь В –